Я ніколи не забуду, як в дитинстві ми чекали на Великдень. Як готували крашанки, писанки. Я ще не знав, що вони відрізняються, але це було таке передчуття великого свята, тому що раненько будила мама. Церкви в селі не було, і завжди святили пасочку у сусіда на дворі. Він досить таки ризикував, тому що отримував не одне попередження від сільської ради, але ранок, темрява, прохолода, кошики, а з них сяють вогники запалених свічок. Я зовсім маленький, жива бабуся, мама, яка озиралася по сторонах, тому що вона була членом комуністичної партії. І обов'язково після того, як ми посвятили Пасху, треба було йти до сільської школи. Навіщо? Нас брали в одному класі і крутили нам діафільми «Гава роззява», «Казку про царя Султана». Ми любили це дивитися. І я розумів, що вчителька збирає нас просто так, що це не потрібно нікому, але так сказали зробити. І після того, як минав той час, коли могли прийти перевіряючи з району або з облону, вона дивилась на годинник, тоді так загадково посміхалась і казала: «А тепер ідіть їсти Пасху». І ми на вулиці казали один одному: «Христос воскрес!» Нічого не боялися. Ми були маленькими і не знали про проблеми дорослих людей, які вони собі самі вигадали. От зараз приходжу в храми, є можливість, є свобода, але мені здається, що у тих святах, які відвідувалися через страх, але все одно відвідувались, було щось набагато більш вагоме і багато більш серйозне, ніж зараз. Хоча, може, то я і помиляюся. Тому я так сильно чекаю весняного ранку, коли я всім можу сказати: «Христос воскрес!»